Наприкінці червня за ініціативу Офісу першої леді була запущена національна програма психічного здоров'я. Як просувається її реалізація? Поговоримо із керівницею директорату медичних послуг МОЗ України Олександрою Машкевич. Пані Олександро, вітаю вас. Вітаю. То що вже зроблено в межах національної програми з психічного здоров'я? Дійсно, ви праві. Наприкінці червня за великої підтримки, за ініціативи першої леді Олени Зеленської була започаткована і стартувала національна програма з охорони психічного здоров'я. І була створена така на найвищому рівні міжвідомча координаційна рада, до якої ввійшли майже всі члени уряду. І ми, як Міністерство охорони здоров'я, як профільна інституція, яка опікується питаннями здоров'я наших громадян, все ж таки на себе взяли лідерство. І зараз працюємо над тим, щоб створити таку систему надання медико-психологічних і психолого-соціальних послуг, щоб кожен наш громадянин знав, що це таке, знав, як піклуватися про своє не тільки фізичне, але й психічне здоров'я. Вже розпочалися ряд навчань для фахівців, які будуть надавати такий вид послуг. І так само ми працюємо над стандартизацією надання цього виду послуг. Тому що ми, чесно кажучи, в міністерстві провели такий аудит системи. Ми розуміємо, що фахівці з психології, психологічної підтримки є у різних галузях. Це є і фахівці, наприклад, психологи шкільні, і медичні психологи, і психологи, які працюють з військовим блоком, в силових структурах, і різні громадські організації, які дотичні до надання такого виду послуг. Але координаційної ролі і взагалі інтеграційної функції нікого не було. Тому за підтримки пані Олени Зеленської створена координаційна рада. Ми працюємо зараз над стандартизацією надання цих послуг, тобто йде активна робота над створенням протоколів надання медико-соціальної і психосоціальної послуги. Тому працюємо в цьому напряму. Плюс до того запустили комунікаційну кампанію для того, аби розказати нашим громадянам, що таке психічне здоров'я, як турбуватися про себе, до кого можна звернутися і взагалі як себе поводити під час війни і після того. До того ж, ми працюємо над тим, щоб ця послуга була доступна для наших громадян. От, до речі, про доступність для наших громадян. Де українці зараз можуть отримати кваліфіковану психологічну допомогу безкоштовно? Особливо, якщо йдеться про зону бойових дій, наприклад. Я вам дякую дуже за запитання. Воно достатньо складне, тому що я вже попередньо сказала, що ми наразі готуємо спеціалістів і проводимо навчання для спеціалістів, які будуть надавати цю послугу. Я можу сказати, що від Міністерства охорони здоров'я ми протренували наш контактний центр, і наші фахівці на контактному центрі мають таку підготовку особливу, можна до нас звернутися. Вони вже в розмові з кожним громадянином вони вияснять, які проблемні питання турбують і можуть скерувати до потрібного спеціаліста. Тому от такий вид безоплатних консультацій можна отримати у нас на контактному центрі в Міністерстві охорони здоров'я. І вже фахівець контакт-центру перескерує на безпосередньо або психолога, або фахівця в цій сфері, який навчений і пройшов навчання і зможе подати дальшому працювати з цією людиною. І так само готуються працівники контактно-центно-урядової гарячої лінії, але поки що воно не запрацювало, ми працюємо над цим питанням, так само можна звернутися. І, звичайно, я можу сказати, що в нас є точка входу взагалі для кожного пацієнта, для кожного громадянина нашої держави. Це є лікар первинної медичної допомоги, до якого також можна звернутися за порадою, якщо щось турбує. І вже лікар первинної медичної допомоги може перенаправити до фахівця. Давайте, може... Так, мені цікаво просто, знаєте, турбота про психічне здоров'я, це не була нормою в нашій країні. На жаль, не так багато людей зверталися до психологів. Тобто це якось культурно не...
нетрадиційно це було для наших людей і для нашої країни. З вашої точки зору, зараз в яких випадках людям варто звертатися хоча б до сімейного лікаря із проблемами психологічного характеру? Тому що не всі люди розуміють, що це і є проблема психологічного характеру. Люди вважають певні стани нормою. Ви абсолютно праві. Дійсно, ну, культурально так склалося, що наші люди соромляться ходити до психологів. Вони не вбачають, що якісь прояви, наприклад, погано поспав, безсоння, або навпаки, занадто довго спиш, поганий настрій, якісь певні прояви таких емоцій дратують твої рідні, дратують діти, дратують твої знайомі, ти не хочеш ні з ким спілкуватися. Ну, люди зазвичай привикли, та і так пройде. Але от такі симптоми, як те, що я перелічила, вони можуть бути вже проявом того, що ну, щось не так з психічним здоров'ям. І людям потрібно зрозуміти, що не треба соромитися просити про допомогу. Не треба соромитися ходити до психолога. Ну, не соромляться ж люди ходити до стоматолога або до косметолога, щоб виправити якісь косметичні недоліки в своїй зовнішності або свою посмішку покращити. Так само і психолог – це є той фахівець, який допоможе розібратися в внутрішніх проблемах, що турбує людину. Тому для нас дуже важливим, щоб люди розуміли, що психічне здоров'я – це така сама складова і фізичного здоров'я. Бо без психічного здоров'я, на жаль, фізичне здоров'я так само неможливо. Мало того, я хочу сказати про те, що ми зараз готуємо комунікаційну кампанію для того, щоб пояснювати людям, що не соромно ходити до психолога. Будь ласка, звертайтеся. Не соромно ходити до свого сімейного лікаря і казати, що ну, щось в мене не так, щось мене турбує, в мене є проблеми, про це потрібно говорити. Мало того, людям треба пояснювати, і ми готуємо зараз програми по самодопомозі, щоб людина розуміла чітко, що з нею не так і як собі самостійно допомогти. Бо ми розуміємо, що ну, на кожну людину, на жаль, не знайдеться психолога, це і міжнародні партнери нам говорять, і практика міжнародна така, що все ж таки перша допомога – це є самодопомога. А далі вже, звичайно, якщо не допомагає, то людина повинна відвідувати фахівця. Робота із боротьбою зі стигматизацією психічних хвороб, психологічних складних станів, я думаю, перед вами величезна стоїть. Абсолютно, тому що культурально, ще раз говорю, люди не звикли ходити до психологів. Вони вважають, що якщо вони вже пішли до лікаря, вони ну, з ними щось не так. Але прояви, наприклад, там поганого настрою, безсоння, втрати апетиту, це не завжди є такі психічні захворювання. Це все ж таки ну, такий стан, який можна скоригувати не медикаментозною терапією. І нічого такого немає для людини, щоб піти і просто висловитися, хоча б виговоритися. Ну, ходять люди до церкви, правильно? Це так само такий один з видів психологічної підтримки. Фактично, психолог є людиною, яка допоможе розібратися в внутрішніх проблемах і скерувати людину так, щоб людина зрозуміла, від чого в неї це почалося і що їй треба зробити для того, щоб покращився її стан. Тому так, будемо слідкувати за вашими комунікаційними кампаніями. І дійсно, знаєте, як в одній з комунікаційних кампаній було сказано, бути не ок-ок, просто треба звертатися до фахівців, які допоможуть. З нами була Олександра Машкевич, керівниця Директорату медичних послуг МОЗ України. Ну, а ми продовжуємо марафон.